початку цієї агресії минулого року у нас сьогодні майже 63 тисячі внутрішньо переміщених осіб. І якщо відмінусувати діточок, то, звичайно, основна категорія – це жінки. В першу чергу наші заклади охорони здоров'я були направлені на те, щоб надавати медичну допомогу і більш уваги приділяти тим людям, які до нас переїхали. Навіть не гості, ви вже мешканці міста Одеси.